5 часів рано я йду косити сіно. Хоч це ниш не видно та ногами, ступаю сміло, ділянка моя в ванні, гектарі 5 сотин. Закликаєм сесисту, бо не скошу то один. Кладу я камінь в тучку і на плече косу. На плече в торбі хавчик, у бани я несу. Росу студену топчу, ступаю по м'якій траві. Мотивчик цієї пісні звучить у голові. Будильник задзвонів, вставати неохота. До цього я вже звик, бо в селі така робота коло плота. Марко вже мене чекає, здалеку не побачив і косу мені махає. Йтимемо через міст, Дениса він веде. На небі не хмаринка, погода файна бде. Ріка тече повільно, нікуди не спішить. А коло лавки мусору, а що чим казив? Бий його бий! Давай, коломойку давай! Ой, якби ви люди знали, як я хлопчик. Ого! Та як возьму косу в руки, сама коса свище. Та як возьму косу в руки, сама коса свище. Денисе, паний, от ми вже в городі. Торбу свою лишаю я на плоті. Відтираю косу, вал же відбиваю. Роса ще на траві, я косити починаю. З легкістю ми докосили половину. Сідаємо в тінь і їмо солонину. З'їли парадичку хліба, пивом то запили. І траву щося лишила, скоро увалили. Вал за валом докусились ми. Слава Богу, коси беремо на плечі, вирушаємо в дорогу. Літроє пиво Марковича у торбі. Завтра йдемо ороницю косити в горбі. Треба буде рано вставати о 5. Будильник крутити, десь на часів 6-5, а нині ще на вечір не забути косу поклепати з рук на пиво і до міст спати, бо рано вставати.